серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Це лондонський Арсенал після двох поразок поспіль від Астон Вілли та поразки і виліту від Баварії в рамках Ліги Чемпіонів зумів частково реабілітуватися перед власними вболівальниками на виїзді проти Вулверхемптона. Нагадаю, що матч завершився з рахунком 2-0, і відсутнім на полі був Олександр Зінченко, який, уявіть собі, вперше за період виступів за канонірів провів в запасі два матчі поспіль. Гравець національної команди не зіграв проти Баварії 17 квітня, не довірив йому жодної хвилини Мікеля Артета, і тепер от знову не вийшов проти Вулверхемптона. І востаннє Зіна мав такий період без матчів не через травму, не через відому травму литкого м'яза, восени 2022 року, коли ще був гравцем Манчестер Сіті. І от на полі з'явився поляк Якоб Кьор, який, як і в матчі з Баварією, припустився кричущої помилки на лівому фланзі, але цього разу його відіграв не Лерой Сане, а бразилець Жуан Гомеш, який, нагадаю, продався до штрафного майданчика. І якби не феноменальна реакція Девіда Рая на ближній стійці, він відбив у стійку цей м'яч і просто... Поляк заспав цей момент. Він просто проспав бразильця. Мені здається, що якби знаходився в цій позиції і зробив таку помилку, як і в матчі проти Баварії, коли Томіясо ковзався по газону і падав від фінтів суперників, Олександр Зінченка просто би знищували всі в пресі, і не лише, і фанати Арсенала. Так, особливо, якби це закінчилося голом, бо все-таки, якщо беремо, порівнюємо статистику Зінченка от з Томіясу, з Ківером, з своїми такими основними конкурентами на позиції лівого захисника станом на зараз, тому що вже, і, до речі, в цьому матчі грав Айт Нурі, 50-мільйонний, хоча він чомусь вийшов на правий фланг, але він взагалі лівий захисник, і його, за нього поборяться Арсенал, там Ліверпуль і Ман-Сіті, за інформацією Міра, і також Ферлана Меді сватають з Реала, тобто дуже активно почали от цю тему про давлювати, хто там підміниться такі Зінченка на лівому фланзі оборони, і такий більш профільного оборонця куплять. Так от, за статистикою, все-таки в обороні, за виграними дуелями, в повітрі, внизу, за іншими якимись даними, за тим, як повертає м'яч команді, то Зінченко набагато переважає своїх опонентів, але є такі моменти, де в кількох там позиціях трошки він гірший, і є такий момент, що все-таки Ківєр, він якось, магічним чином додає балансу цій обороні, тому що з ним на полі Арсенал в кожному другому матчі зберігає сухий матч кліншит, і це 0-5 сухого матчу з Ківером і 0-2 лише з Зінченком і Томіясо. Тому з іншого боку, логічно, що Артета все-таки поклався на Ківера і ставить на нього зараз в момент, де потрібно не пропускати від таких команд, як Вулверхемптон, тому що насправді дуже-дуже небезпечна зараз ситуація в Арсенала, але все виявилося в цьому матчі сприятливо максимально, тому що злетів м'яч з ноги Тросара так ідеально, що від стійки в сітку воріт заскочив. Жезус продемонстрував, за що його люблять, що він також не форвард насправді, а просто людина все, оркестр, який все робить, який падає, піднімається, віддає гольові передачі, бореться до кінця, виграє і так далі. Він зробив це також перший гол. Ну і в другому моменті теж абсолютно випадковий момент на добивання. Едгор з нульового кута б'є, і Сане може прикрити ближнику. Тобто два випадкові голи, і Арсенал дотиснув таким чином Вулверхемптон, але в плані того, що якась там зміна Ківіра була от вона на краще, то хіба що в тому моменті, що він дуже надійно відігравав, дуже вигравав оці пробіги з Айтнурі в другому таймі, коли він вийшов на заміну, вигравав інші дуелі, і тільки в цьому одному епізоді помарка, але в білдапі він не вносив тої гостроти, яку міг би вносити Зінченко, і тут для мене досить дивно, що Артета все-таки отак піддався на цю хвилю загального хейту, і от такий твердий вердикт, твердий сигнал, абсолютно чіткий вирок Зінченку оголосив, по суті, своїм цим рішенням, що він в другому поспіль матчі його не випустив в основі. Якщо зараз Зінченко знову не зіграє, ну то це наближає нас до веселого трансферного вікна в контексті можливо продажу українців. До речі, серед списку, і нагадаю, що це і Телеграф, і інші видання тиражували, Зінченко не зазначається як людина, яку збирається
в міжсезоння позбуватися чи продавати. Хоча, нагадаю, що до завершення його контракту залишилося ще 2 роки, і це критичний момент, і до цього і Фабріціо Романо писав, що вирішуватиметься доля українського захисника в Арсеналі саме наприкінці цього сезону, але і майбутнє із Артетою, і з власниками клубу взагалі, в принципі, Олександр не обговорював. Це, знову ж таки, з інформацією Фабріціо Романо. Окрім цього, з'явилися і інші дані від французького видання авторитетного екіпи, яке розповідає наступне, що лондонці можуть вийти на трансферний ринок і зацікавлені в послугах теперішнього лівого захисника мадридського Реала Ферлана Менді. От невідомо, що із ним буде. І відомо, що мадридський Реал намагається підписати Альфонсо Девіса із Баварії і, можливо, провернути обмін. Канадець відправиться на Сантьяго Бернабеу, а от Менді поїде на Альянс Арену. І нагадаю, що от саме Менді досить успішно, як не отримав травм, досить успішно виступав в складі мадридського Реала. І, в принципі, були такі меми, що і була статистика, що коли виходить Менді і знаходиться на полі, то при ньому Карло Анчелотті у попередніх сезонах і з Вершковим, і з Королівським клубом в принципі не вигравав. І щодо трансферної вартості Менді, то на даний момент, за даними авторитетного порталу Трансфермаркет, він коштує 20 мільйонів всього лиш євро. А от, як відомо, Олександр Зінченко, вартість цього трансферу на 42 мільйони. Ну, тут все ще впирається в те, що насамперед Арсеналу цього літа потрібно буде підсилити позицію там вінгера, тому що дуже здав Мартінеллі, дуже, до речі, от фанатський ресурс Арсенала, Пейнзе Арсенал, цей біль Арсенала, це особливо відчувається в квітні, тому що найгірші, найжахливіші показники Артети, це тільки понад 30% від перемог можливих, при тому, що от в попередньому місяці, в наступному, вже Артета бере 60%, тобто цей обвал квітня шалений, і він якраз був дуже вирішальним для того виліту в Лізі Чемпіонів, і, можливо, стане вирішальним для припинення боротьби за чемпіонство. Але от в атаці це є проблема, тому що коли Деклан Райс, твій опор, так він стає не тільки там найкращим за відбираннями, за захисною роботою, а й за креативом, за створенням моментів, то це, ну, викликає великі питання. І от якщо продадуть Зінченка, то такий цікавий пасаж був фанатів Арсенала, що від цього програють Едегор і Мартінеллі. Мартінеллі навіть дещо пов'язують його спад з тим, що не часто грає останнім часом Зінченко. То була травма, то були якісь інші моменти. І, відповідно, Мартінеллі, який дуже добре ладнає з ним, з Олександром, дуже добре розуміє маневр дій українця, і той, відповідно, також. Тому він з іншими партнерами не так комфортно почувається. І, відповідно, зараз от Тросар, раптово головний джокер Арсенала, раптово став він основним футболістом і дійсно приносить результат, це все ок. А інший футболіст, який від цього постраждає, який це буде таким, такою людиною, яка програє від продажу Зінченка, це буде Едегор, тому що це не такий класичний капітан Арсенала, який там був Тоні Адамс, пам'ятаємо, чи чемпіонська команда, який вмів прикрикнути, дати оцього доброго копняка під зад партнерам, якщо вони десь втрачають тонус на полі. А саме оцього крикуна, роль крикуна і роль, причому комплементарна, це роль крикуна на полі, саме відводиться Зінченко. І от рідко я зустрічав останнім часом такі моменти, тому що його більше критикували, Зінченка, за такий артистизм на полі, а за те, що саме він вміє прикрикнути і струснути команду, то десь на полі Зінченко більше нагадує класичного капітана, ніж той ж Едегор. І тому він, скажімо, допомагає Едегору розкласти оці свої відповідальність капітанської з плечей трошки і просто зосередитись на грі, а Зінченко вже веде все інше, в якась там харизма і якийсь там емоційний заряд. Тому дійсно це може бути насправді дуже-дуже хитке рішення, і все-таки, якщо дуже швидко вдасться підписати нормального там нового центрфорварда, десь там позиції вінгера підсилити, то можливо Зінченко і піде, можливо його замінять кимось, але я думаю, що це буде таке вже друге-третє розрядне питання, воно не точно швидко не буде вирішуватися. Ну, скажу, що якщо заглянути на авторитетні ресурси, і які діляться інсайдами щодо розташування Арсенала, то от Зінченка не збираються, взагалі питання не стоїть щодо його продажу цього літа. А не авторитетні очеріть ці повідомлення і чутки, що от все, можна ставити хрест на кар'єрі Олександра Зінченка в лондонському Арсеналі, і тепер йому Артета вже точно не довіряє. Переходимо до наступного
поведінку в нашому огляді. В Ліверпулі Евертон після принизливої поразки, сьогодні згадую нас нами, від Челсі з рахунком 0-6 приймав на Гудісон Парк прямого конкурента у боротьбі за збереження прописки. А також ще один клуб, який постраждав від фінансового фереплей в англійській прем'єр-лізі. Йдеться про Ноттінгем Форест. Іриски, підопічні Шонадайча, переграли команду, виграли цей поєдинок із рахунком 2-0. І від зону виліту тепер їх відділяє 5 очок. На 18-й позиції знаходиться Лутон із 25 балами. І Віталій Миколенко традиційно з'явився із перших хвилин матчу і, до речі, узяв участь у двох гольових атаках команди Шонадайча. Нагадаю, що спочатку він навісив у штрафний майданчик, і це призвело до вибивання на ногу Ідріса Гоє, і сенегалець просто ідеально пробив із-за меж штрафного майданчика. А вже в другому таймі на фланзі він розігнав атаку, яка призвела до шикарного пострілу Двайта Макніла, який навіть краще пробив, ніж Гоє. І що цікаво, знаєш, мені цей момент на лівому фланзі нагадав початок голу, початок асисту Романа Яремчука і його камбеку в матчі збірної проти національної команди Боснії та Герцеговини, коли він, Роман, вийшов з лави запасних і навішав на голову Довбика або Гуцуляка. Вони обоє могли забувати у цьому моменті. І якраз тоді Миколенко з Мудриком розіграли м'яч на лівому фланзі оборони збірної України. А цього разу таке провернув Миколенко, вже не пригадаю з яким із партнерів, але провернув на лівому фланзі оборони Евертона. І це також призвело до голу. Так, це був Брентфейт, він так підключився, ситуативно став лівий центральний, ситуативно перейшов на лівий фланг оборони, тому що дуже високо висунувся Миколенко, це відповідно дозволило обігратися, їм дуже тонко Миколенко відіграв одним пасом двох суперників на просто носовій хустинці, і це вже там Брентфейт також показав себе майстром першого пасу, тому що дуже добре розвернув увагу, розвернув атаку через крізь суперника, тому дійсно дуже швидко, класно пішла ця голівка. Так, але загалом же ж це теж досить випадкова перемога Евертона, тому що два дальні удари абсолютно в Ноттінгем Форест набагато кращі моменти, і такий нове шоу Пікфорда, тому що він бере удар впритул животом, всім тілом просто накриває, намагається відбити цей м'яч, і потім обертається до трибун. Епізод ще в грі, м'яч в грі, він обертається до трибун і просто кричить, б'є себе в груди, я врятував, заряджаю трибуни, але там далі ще атака продовжувалася, і досить небезпечно такі моменти робити, ну але насправді в нього таймінг цього святкування був ідеальний, тому що там кілька секунд, і одразу він повернувся в гру, і ще й при тому добивання вже після подачі ще й також зупинив. Тому завдяки Пікфорду Евертон здобуває цю дуже потрібну перемогу в матчі за 6 очок, ну а Миколенко, як завжди, і Ліверпуль ехо йому дав високу сімку, і загалом відзначається солідний виступ в обороні, тому що дуже багато оборонних дій, він другий взагалі за кількістю саме тих оборонних дій, і багато там виносів, відборів і так далі, і дуже багато таких моментів, де якісь, можливо, статистичні портали їх не рахують, але коли він просто добігає і заважає супернику пробити, заважає якісно пробити, тисне на нього, і коли суперник розслаблено готує собі удар, а тут на тебе наскакує такий агресивний Миколенко, не знаю, з криком чи ні, але це дуже, дуже важко сконцентруватися в цей епізод, і якраз після того, як набігав на суперників Миколенко, дуже погані ці удари в лісників виходили. Тому Віталій теж на пару з Пікфордом може собі значною мірою дійсно приписати ці заслуги в цій перемозі. І вже ще до перемоги цієї з'явилася статистика від порталу WhoScore, і Віталій Миколенко опинився у топ-п'ятірці найкращих лівих захисників у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі за середнім балом. Він на нього становить 6.86, і більший показник лише Венді Робертсона з Ліверпуля, Ентоні Робінсона з Фулхема, лівого захисника Ньюкасла Дана Барна, а також Йошки Гвардіола, багатомільйонного придбання Манчестер Сіті, що приємно. І от Віталій Миколенко розташувався на 5-й сходинці, і до цього, зрозуміло, із розташування Евертона лунали повідомлення, що якраз український захисник – це найбільше відкриття у цьому сезоні АПЛ серед усіх гравців Ірисок. І що цікаво, на 7-й позиції після Емерсона із Вестхема розташувався Олександр Зінченко, саме лівий захисник, і в нього оцінка 6.84. І досить дивно звучить про те, що Зінченко поганий лівий захисник, хоча він в топ-десятку входить. Я не знаю, чого хочуть від Олександра
фанати лондонського Арсенала, а також критики, що він, можливо, і в кожному матчі оформлював асист і вигравав усі єдиноборства. При цьому відсоток оборонних дій, ти наводив цю статистику, нічим Олександр не гірший, а то й краще, ніж Томіасу. І Квьора, при цьому, що Зінченко був травмований тривалий час, більше місяця, на початку другого кола, коли Арсенал розривав своїх суперників. Проблема, що там вже Бог з ним, з тим, з фанатами, з ЗМІ-експертами, але проблема в тому, що ведеться, починає вестися на це Артета дуже серйозно. І помітно, що він, ну, ледь не з не всіх собак також намагається повісити на Зінченка. І от дивіться, Зінченка він посадив на нову запасних, навіть не випустив ні на заміну. Ківір відіграв весь матч. Будь ласка, сухий матч, переможний рахунок, і може там розповідати, що він все це прорахував. Тому дійсно дуже дуже неприємна ситуація саме в плані того, що як це змінюється всередині команди і як починає тренерський штаб на це реагувати. Ну, слухай, я в багатьох конторах працював, на багатьох компаніях, і коли в топ-менеджменту були погані показники, то вони намагалися зірвати злість на комусь із працівників і шукати вину, що оця от людина просто не фартова. Ну, буває таке. Не йде в неї, як свого часу відповідав критикам Михайло Мудрик, що тепер іде. І буває, можливо, таке, що собі придумав Мікель Артета на зборах міжсезони в Дубаї, що якраз Зінченко тепер не приносить фарту цій команді. Хоча, не знаю, хоча це не так. Бо, як відомо, коли він з'явився у другому таймі проти Мюнхенської Баварії, абсолютно заспокоїв гру, і Лерой Сане вже не розривав півзахисні лінії, захисні редути лондонського Арсенала. Переходимо до ще одного українського захисника. Описали ми не відсутність дій з боку Олександра Зінченка з об'єктивних причин, дії Віталія Ямаколенка. Тепер переходимо до не надто вдалого матчу у виконанні Іллі Забарного, вкотре він з'явився із перших хвилин за Бормут, який зазнав поразки від Астон Вілли, претендента на лігочемпіонське місце у цьому сезоні. Поступилися вишеньки із рахунком 1-3. І не в останню чергу через помилки Іллі Забарного. Нагадаю, що на 57-й хвилині український захисник пішов на Олі Воткінса аж за центральне коло, не давши йому розвернутися з м'ячем і змусив виконати скидку назад. Але британець одразу побіг вперед, відкрився на передачу, втік від Забарного, який за ним встигав, прибрав його п'ятою і відкинув на Бейлі, який зробив рахунок 2-1. А на 78-й трапилася практично ідентична ситуація, коли Забарний грав високо по Олі Воткінсу, намагався завалити, прийняти йому м'яча. Олі розвернувся навколо Іллі, далі пробіг до штрафного майданчика і віддав такий шикарний, просто прихований пас. Проскочили і, як відомо, Бейлі оформив замикання у порожні ворота 3-1. І лежить відверто провина на Іллі Забарному у цих двох голах, хоча й були моменти протягом цього поєдинку, коли йому вдавалося накривати Воткінса, який просто вражає результативністю у цьому розіграші англійської прем'єр-ліги. Ну, тут двояка ситуація, дійсно, можна говорити про Забарного, але з іншого боку сподобалося і інтенсив його роботи в обороні, тому що за оборонними діями він був номер один в цьому матчі, а для нього це досить незвично, тому що він не настільки часто там, він більше там може прочитати гру, десь там заблокувати удар, але саме в відбирання йти, в боротьбу, в інші речі, виносити м'ячі настільки часто, то це такий досить рідкісний випадок для нього в цьому сезоні. Навіть проти Гранді в нього не було стільки багато тих захисних дій, і за багатьма він в топі за серед двох команд. Але коли твоя команда грає дуже високо, коли вона грає максимально зручно для контратакувальної Астон Вілли, яка ще й виснажена після четвергового матчу, там Мансіті грав свій матч, теж була та сама ситуація в Астон Вілли, що дуже мало було часу для відновлення після овертаймі, після драматичної серії пенальті, але десь трошки, можливо, на більшому позитиві була Астон Вілла, тому що всю свою серію пенальті виграли. І коли в тебе ти по суті підставляєш десь свою команду тими тактикою, яка стає максимально зручною для суперника. Це саме ми бачили в матчі з Тоттенхемом, де Борнмут нісся вперед. Це окей, це сміливо, це азартно, це красиво для там нейтрального вболівальника, але ти розумієш, що
твоя команда успіху в цьому матчі не здобуде, тому що це просто дуже максимально ускладнює завдання на твоїх захисників, і, зокрема, на Забарного. І тому я думаю, що це досить серйозно вплинуло на Ілю, що було дуже багато цих перехідних фаз, в яких він не встигав. Ну, але реально, коли на чужій половині поля він ще з Воткінсом перебуває в такій позиції, що навіть трошки виграє ближче до своїх воріт, а потім на швидкості програє дуель і потім ще дозволяє по себе прокинути, то тут, звичайно, питання до захисника будуть. Або питання до Іраволи, який, я переконаний, що поставив перед ним завдання зустрічати Воткінса настільки високо. Але це не особиста ініціатива українського захисника. І, до речі, щодо статистики лонгболів у цьому поєдинку, вона дуже і дуже низька в Ілі. Він традиційно їх багато віддає. Тут лише 4, і 2 із них довгі м'ячі лише вдалі. Здивувало. Переходимо до наступного матчу в нашому огляді. Брентфорд просто рекорд встановив в рамках англійської прем'єр-ліги. Здобув найбільшу перемогу в АПЛ за всю історію, в своїй історії, зрозуміло. Переграли аутсайдера відвертого Лутон із рахунком 5-1. І у цьому поєдинку, на жаль, не вдалося відзначитися Єгору Ярмолюку, який з'явився в матчі на 83-й хвилині лише. І от, що цікаво, не цікаво, а на жаль, мені здається, що Томас Франк після кількох матчів у старті припинив довіряти українському хавбеку. Так, за відсутності травмованого Тоні, тобто є певна, ну, трошки міняється ієрархія, міняється структура в тій же ж атаці, десь вільне місце може бути, можливо, поближче до атаки, але не бачить там Ярмолюка, бачить тільки центральним хавбеком, ну, а щоб бути таким центральним хавбеком в Брентфорді, то це треба дуже багато бігати, дуже багато відпрацьовувати, подавати якісь там стандарти, бити здалеку і бути максимально ефективним в єдиноборствах. Це, в принципі, трошки якась чужа роль. Знову Франк намагається просто щось натягнути на голову Ярмолюку, те, що зовсім йому не пасує ця шапка від данського тренера. Ну і, відповідно, тут потрібні якісь зміни. Можливо, оренда, можливо, інший тренер, можливо, інша команда. Ну, то, поки що я не бачу можливості для розвитку, для росту Ярмолюка. То, в принципі, і фанати Брентфорда підтверджують, що якось ми його такого таланта, такого хорошого футболіста з усіма атакувальними якостями, з ударом, з дриблінгом, з пасом, ми його просто використовуємо бозна де, бозна навіщо, бозна як, і замість того, щоб робити з нього 100-мільйонного футболіста на продаж потенційний, ми його просто маринуємо десь і втрачаємо час. Ну, є рецепт, до речі, от ним поділився Палкін, можна відправити до Донецького Шахтаря, де точно вміють підсвічувати таланти і потім його за 100 мільйонів продавати. І показали би Томасу Франку, як працювати над розкриттям талантів, не над розкриттям талантів, а над продажем. Правильне висвітлювання, підсвічування якостей найкращих, і під цього продають за шалені просто суми. Щодо турнірного становища, Брентфорд після цієї перемоги набрав 35 очок, знаходиться на 15-й позиції і от відстає на 5 балів Евертон Віталія Миколенка. Щодо верхівки турнірки АПЛ, Арсенал закріпився на першій позиції, має 74 бали після 33 матчів. Ідентичну кількість очок має Ліверпуль. Але от зрозуміло, що спокійно може вийти на першу позицію Манчестер Сіті, в якого матч у запасі, і на одне очко менше. На четвертій позиції закріпилася відверто Астон Вілла і випереджає Тоттенхем на 6 очок, маючи 66 балів. Щодо лондонського Челсі Михайла Мудрика, то воно перебуває на 9-й позиції, маючи на балансі 47 очок. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час на можливість описати крайній раунд англійської прем'єр-ліги, а також півфінали Кубка Англії, матчі, в яких брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, традиційно багаторічний оглядач АПЛ, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося!